створи свою писанку. В середмісті Івано-Франківська місцеві студенти організували майстер-клас для тутешньої дітвори. Хлопчики та дівчатка мали змогу власноруч опанувати техніку декорування декупаж. Мені подобається, тут дуже цікаво і можна створити свою особливу писанку авторську. Я брала пензлики і клей, намазувала на дерев'яне яєчко і клеїла салфеткою якусь частинку, яку я хотіла. Я ще потім розмалюю фарбами жовтого, синього і червоного кольору. Мені подобається така діяльність, тому що вона цікава і розвиваюча. Ну, я просто люблю творчество і займаюся цим. Організатори розповідають, у такий спосіб намагаються популяризувати народне писанкарство, а також просувати національно-культурне надбання серед молодшого покоління. Ми підтримуємо традиції, які були прадавні ще із трипільської культури, адже розписування писанок – це задовго до християнська традиція, яка появилася у трипільців. Підтримуємо нашу культуру, це дуже важливо, адже в кожному елементі, в кожному там рисоці палиці і в кожному орнаменті свій символ, своя мета, яку українці підтримують і люблять. Учасники майстер-класу створювали великодні яйця на дерев'яних елементах. На писанках виводили квітчані візерунки, що символізують життя та відродження. Ми вирішили зробити таку маленьку хитрість замість справжніх дерев'яних яєць, курячих яєць. Ми взяли дерев'яні яєчка і будемо наклеювати візерунки з серветок. Такі велику, можна сказати, весняні. Це просто вправність рук. Пальчиками дитина собі обриває навколо квіточку, певний елемент, чи писаночку, і наносить пензликом на писаночку клей і наклеює цей малюнок. Звичайно, що треба компонувати більшу квіточку менше. Коли дитина обклеїть це кольоровою серветкою, ми приклеюємо стрічку, зав'язуємо бант. Власноруч розписані великодні галунки, наголошують організатори, можна запросто покласти до великоднього кошика, аби на Великдень освятити її як домашній оперіг. Роксолана Бабій, Геннадій Томнюк. Новини на Важі.